МАН D0826. Значить, історія яка? В одному циліндрі, один циліндр почав супонити. Коли зняли головки, побачили, що в циліндрі виробітка, витягнули поршня, побачили, що полопали кольця. Тільки на одному поршню. Значить, що ми зробили? Ми замовили гільзи, розточили блок, загільзували під гільзи. Такі блоки бувають гільзовані з завода, бувають не гільзовані. Цей блок був не гільзований. Значить, блок ми загільзували. В даному випадку гільзи йдуть вже внутрі хонінговані. Але, щоб загільзувати правильно, то потрібно запресувати гільзу з натягом, потім ця гільза вжметься, і треба її далі дохунінговувати. В даному випадку, якщо цього ніхто не хоче робити, то роблять гільзи там з зазором там, плюс сотку, ця гільза заходить від руки, і все, питань нема. Але це робити зовсім неправильно. Тобто, МАН зробив, як би сказати, такий індійський ремонт, що в полі стоїть машина, голови зняли, гільзи витягнули, ставили другі гільзи, ставили поршня і вперед машина поїхала. Ми так не робимо з одної причини, що нам треба зробити чітко, щоб у нас була посадка по бортові, щоб гільзи не просіли і було все гуд. Для цього ми, якщо блок йде з заводу гільзований, ми заказуємо гільзи першого ремонту. Якщо блок з заводу не гільзований, ми заказуємо стандартні гільзи. І гільзуємо цей блок. Зараз ми вже шліфанули блок. Як бачите, прогари між циліндрами. Ну, в даному випадку тут йде по дві головки. Тобто це йде одна головка, а це вже тут стоїть друга головка. Тобто між циліндрами прогари були. Зараз ми з блока зняли 12 соток. З блока ми зняли. І ну, прогари так попропадали, крім одного циліндра. І між головками ще залишились. Так як тут нас лягає прокладка, прижимаємо, ми блок виводимо від діагал. Тобто ми робимо, щоб він був повністю, нігде не було слідів прогару. Тобто це все ми виводимо, це все ми зішліфовуємо. Далі запускаємо, додаємо 5 соточок. І фрезеруємо далі. Ми робимо фрезеровку блока різцями від дротків. Ми не шліфуємо зараз блоки, як раніше. Робимо тільки фрезеровку. Чистота набагато краща, чим шліфовка блока. Я маю в виду не плоска шліфовка, а сегмент. Тобто, камні в нас є, але там ями ми зараз не користуємося. Тільки різець. Тільки різець. Бачите, яка чистота.